Шановні жителі нашої громади, перш за все, я хочу вас привітати і з 1 вересня, і з Днем знань. Сьогодні практично по всім школам нашої громади пройшли заходи таку, на високому організаційному рівні. Було багато батьків, було багато дітей. І я хочу сказати, що це, напевно, вперше від початку війни, повномасштабної війни, був такий, ну, були всі люди на підйомі, і це нас радує. І хочу сказати, що в цьому році першокласників у нас більше, ніж були в минулому році. І в цілому учнів більше прийшло в школу, ніж в минулому році. Це радує те, що наші діти з батьками повертаються і йдуть до школи. І місцева влада сьогодні зробила багато для того, щоб діти навчалися в онлайн-режимі. Ми зробили багато в тому плані, що привели відповідність укриття. І ми над цим і подальшому працюємо. Тоді будемо сподіватися, що всі 100% наших дітей будуть займатися в одну зміну. Так що я вас всіх вітаю з святом і хорошого настрою. І хочу зробити інформацію про те, що в середу почне працювати, скажімо, автобус, студентський автобус, якого дуже чекали наші студенти. Правда, на фінансовій основі, тому що нема можливості сьогодні ні в порту, ні в припортовому заводі, ні в бюджеті платити кошти. Але я думаю, що ці розцінки, які сьогодні є, вони будуть влаштовувати студентів і батьків, які в змозі проплачувати ці проїзди. Поїздки будуть по студентським квиткам, будуть тільки сидячі місця. Я думаю, що наші спеціалісти дадуть повне роз'яснення, коли, скільки, де будуть зупинки автобусів. Автобус буде експрес, він буде зупинятись тільки біля вузів, і від Южного до Одеси зупинок не буде. Я думаю, що батьки будуть задоволені. Є така домовленість про те, що якщо буде необхідність, щоб більше було рейсів, чи дати ще додаткові автобуси, я думаю, що це питання буде вирішено. Все залежить від того, від кількості студентів, які будуть мати бажання їздити в Одесу. Тільки що ми закінчили дуже такі перемови з приводу початку руху такого автобусу. Погоджено даний маршрут вже із департаментом транспорту. Тобто на сьогоднішній день ми погодили рух, звідки він буде рухатися, починаючи з міста Южного і по місту Одеса, так, щоб як можна більше захватити всі наші учбові заклади. Наш автобус буде відправлятися від знизу проспекту Міру біля зеркальної кулі у 6:30 ранку, рухатися через Одесу з такими зупинками: Пересипський міст, вулиця Пастера, зупинка 28-го триваю, вулиця Торгова, кут Пастера, міський сад Теребасівська, Буніна, залізничний вокзал, Семінарська і політехнічний університет. У зворотньому напрямку автобус відправляється у 15:00 від політехнічного університету і потім очікує всіх у 15:30 біля міського саду на Дерибасовській. І в 15:30 вже рухається до міста Южного. Автобус буде їхати виключно за даними зупинками, тобто не буде ніяких зупинок по ходу руху автобусу, тому ми сподіваємося, що автобус буде приходити завчасно, тобто за годину, 1 годину 20 хвилин. Так нам пообіцяли у компанії-перевізника. Автобус безпечний, тому що, ви розумієте, компанія предоставляє і водія з досвідом, і медконтроль, техконтроль. 6 вересня починається такий маршрут. Буде поки що один автобус. І чому ми наголосили про те, що студентські квитки? Ми розуміємо, що початок року не всі зараз можуть студенти отримати студентські квитки. Просимо максимально швидко прискорити такий процес, щоб
щоб в цьому автобусі їхали виключно студенти. Якщо є якийсь документ, підтверджуючий, що людина саме студент. Потім, дійсно, коли вже на руках студенти будуть мати такий квиток студентський, який видасть їх заклад учбовий, вже тільки виключно з підтвердженням. Щодо проїзних квитків, коли ми кажемо про проїзні самі, ми зараз відпрацьовуємо це питання з компаніями-перевізниками. Якщо у випадку, що такий автобус буде користуватися попитом, буде розроблено проїзні квитки із зменшеною вартістю десь 25%. Тобто при бажанні, я думаю, що це будемо ми відпрацьовувати з управлінням освіти, такі будуть запити залишати, і ми будемо випускати квитки за потребою. Я думаю, що це буде вже почнемо цю процедуру десь з 1 жовтня, тому що ж зараз нам потрібно з'ясувати, скільки саме студентів буде користуватися таким маршрутом. На сьогоднішній день є 83 звернення, що потребують. Будемо дивитися по руху автобусу, як він буде їхати, наповнений, щоб це було вигідно, рентабельно для самого перевізника. Для нас це налагодження саме безпечного і зручного перевозу наших студентів до міста Одеса і обратно додому до Южницької громади. На першому етапі будемо всіх брати, не всіх, іменно саме студентів. Тому мешканців громади прошу з розумінням віднестися для того, щоб не заважали зараз руху такого транспорту, і всі, хто бажає їхати до Одеси, у нас є автостанція, є маршрутки, є автобуси загального користування, автобус студентський саме для студентів. Скільки коштувати буде зараз? По цінам перевізника, як у нас коштує звичайний рух до міста Одеси, це 50 гривень на сьогоднішній день. У разі, якщо казала, виявлення бажання придбати проїзний квиток, він буде дешевше, десь на 25% ми прораховували, для того, щоб він був стабільний такий маршрут.